Ніна Андрієнко – жителька будинку по вулиці Зестафонській, 10. Каже, майже 9 місяців змушена жити у родичів. Адже торік, 9 жовтня, поруч з їхнім будинком влучила російська ракета. Від вибухової хвилі був зруйнований перший під'їзд, де й мешкала пані Ніна. В її квартирі вибило усі вікна та двері, розбило підлогу і зіпсувало речі. Два тижні тому в будинку стартували відновлювальні роботи. Сказали, як по технічному паспорті, все буде, і плітку кафельну, і сантехніка, все буде ставлять. Вже вікна поставили тому у всій квартирі, подоконники поставили. Ну і там вже ж тільки оце перестінки поваляли, а що далі там не знаю. Тетяна Лозунько мешкає у другому під'їзді цього ж будинку, на 5-му поверсі. Каже, після обстрілу довелось жити на дачі, бо у квартирі не було вікон і дверей. Взимку власним коштом їх встановили та повернулися додому. Потолки потріскані прямо в квартирі, там тріщини, де то на менше сантиметра, звісно, але сипеться добре. Позаливало вже, і залу залило, дощі йшли, 5-й поверх, воно все тече прямо в квартиру. Кафель весь побитий, кухня вся без дверок стоїть, все побита. Дєтська там, нас, де діти були, без шкафи, без двері, все пообриване. У першому під'їзді встановлений будівельний майданчик і триває демонтаж перестінків та покрівлі. Розповів керівник комунального підприємства управління капітального будівництва Олександр Андрієв на зустрічі з мешканцями будинку. В першу чергу посилення конструкції і відновлення квартир. В другу чергу у нас будуть комунікації, потім утеплення фасаду і споруди цивільного захисту і ганки. Це вже 5 черга. Загальна вартість капітального ремонту будинку – 77 мільйонів гривень. З міського бюджету вже виділили 25 мільйонів гривень, сказав секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Однак, за його словами, цей проєкт не остаточний, адже в ході робіт можуть виявляти недоліки, які не були заплановані. Для цього зроблена група ваша загальна, в яку входить і представник міської ради, і все, що ви будете доносити, обов'язково буде відпрацьовувати на рівні міської ради, на рівні проєктантів і на рівні підрядної організації. Відновити фасад, покрівлю, відремонтувати квартири та сходові марші, а також усі комунікації планують до кінця року, сказав Анатолій Куртєв. Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.